Сьогодні на порядку денному мистецтво, але водночас і історія, а ще спорт. Всього потроху. Ці хлопці охоче несуть при цьому відповідальність. Усі вони – члени національної збірної Польщі з важкої атлетики, чемпіони Європи та учасники Олімпійських ігор. Він же усе це вигадав – Кристіан Янковський, митець з польським корінням, викладач скульптури у Штутгарті. Ідея така – міцні чоловіки хочуть спробувати підняти багатотонні пам'ятники у Варшаві. Професор Янковський знімає все це на відео, а в результаті маємо мистецтво. Отже, проект починається. Крок перший – сиренка. Русалонька є одним із символів Варшави і стоїть на Ринковій площі. Її легко зрушити з місця, але це й не дивно за наявності 9 таких богатирів. Чи впорується із завданням і менше людей? Ова, у чотирьох підіймають 800 кілограмів. Це викликає патріотичні почуття. Я знаю цю русалоньку ще з дитинства. Завжди, як і всі, на неї задивлявся. Торкатися ж було заборонено. А тепер я не лише її торкнувся, а й підняв. Для когось це лише пам'ятник. У мене з ним тепер зв'язок. Щоправда, сиренка на Ринковій площі – лише копія. Оригінальна скульптура захована з огляду на вандалізм у Музеї історії Варшави. І так цілий день. Знайти пам'ятник, прицінитися, чи вийде. Пам'ятник засновнику соціалістичних робітничих гуртків Людвіку Варинському виявили у гаражі. Для пам'ятників соціалістів у Польщі настали не найкращі часи. Та ще й погода зіпсувалася. Хоча на відео і не зовсім видно, що йде дощ. З Варинським довелося піднапружитися. Митець заохочував нас, бо нам вже трохи набридло. Навіть у зливу він не втратив мистецького бачення. Це було справою честі. Ми подумали, якщо не подужаємо цього соціаліста, то ми просто слабаки. Увесь процес був якимсь божевіллям. Стояти під дощем і все ж зберігати спортивний ентузіазм. Це вам не мед примушувати 50 людей надриватися у зливу. Було прекрасно бачити, як усі згуртовуються, бо вірять в ідею. Адже грошей за це ніхто не отримав і не збагатився жодним чином. Усі просто мали ідеалістичні причини і працювали заради мистецтва. Heavyweight History – важка історія, так називається весь проект. І увага, так, їм вдалося зрушити і тонну соціалізму. Зрештою ж вони зовсім розійшлися. Замахнулися на Рональда Рейгана вагою 5 тонн, але потім таки мусили пригальмувати і вирушили до пам'ятника братам по зброї з Радянського Союзу. Це окрема історія, адже насправді радянські війська зовсім не допомагали варшав'янам боротися з нацистами, тому у народі у цих воїнів прозвали «сплячими солдатами». Кожен з них – справжній виклик, бо важить щонайменше 1,5 тонни. Але, як не важко повірити, з третьої спроби це таки вдається. Але браво, браво! Є сукцес! Браво, панове! Удалося! Наостанок – Віллі Брандт. Федеральному канцлерові Німеччини у Варшаві присвятили окремий пам'ятник за його відомий жест – падіння на коліна перед пам'ятником героям Варшавського гетто. Яка його вага – ніхто не знає, однак спробувати підняти його все ж можна. Ні, жодного шансу. Це як у спорті. Не можна постійно вигравати. Оскільки суперників у нас не було, спорт мірявся силами з історією, тобто з пам'ятниками. То чому б не дозволити виграти пам'ятникам? 15 разів важкоатлети пробували свої сили на канцлерові. Наприкінці довелося змиритися з почесною поразкою. Історія перемогла. Однак хіба це когось дивує? –